А ви знали, що новорічне анімаційне шоу на найвищій будівлі світу Бурдж-Халіфа розробили українці? В складі команди була кропивничанка Марія Войчук. Ми розшукали цю дівчину, і сьогодні вона ексклюзивно розповіла CBN подробиці створення унікального світлового шоу. П'ятнадцятихвилинне новорічне шоу на дубайському хмарочосі компанія сучасних медіатехнологій, де працює Марія, розробляла 3 місяці. Це відео облетіло весь світ, хоча шоу могло і зірватися. Почався шторм, всі Дубаї були в шокі, там і Шарджа, і Абу-Дабі, все затопило. Никто был не готов к этому, и фейерверки некоторые посмещались. И вот ребята просто в последнюю ночь, день, они все это пытались успеть как бы восстановить. Але погода не завадила, и будівля висотою 828 метрів засяяла вчасно. Створювати такі анімації на будівлі дозволяють LED-стрічки на фасаді, які служать гігантським екраном. Вот мы простроили полностью с помощью света всю форму Бурдж-Халіфи. И вот она обыгрывается это все. То есть каждый элементик, который там есть. В компанії сучасних мультимедійних проєктів 31-річна Марія працює другий рік менеджеркою. В її обов'язки входить спілкування з замовниками. Очень многое менялось в конце. То есть клиент изначально сказал: никакого золота, никакого золота. И в конце этот элемент делаем золотым, это все переводим в золото. Незважаючи на технічну освіту, Марія вважає себе творчою натурою, тому робота в сфері анімаційного контенту говорить для неї ідеальна, ще й затребувана в усьому світі. Это работа с людьми разного мировоззрения, разных национальностей. Ты постоянно узнаешь что-то новое, потому что клиенты разные, с разных стран, я же говорю, разные компании. У тебя заказывают контент про какую-то там нейрохирургию, еще что-то, и ты садишься и изучаешь эту тему. Тож вважає, що найграндіозніші її проекти ще попереду, оскільки в дитинстві займалася танцями, мріє створити глобальне анімаційне шоу в поєднанні з хореографією. Анна Гончаренко, Микола Головко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.